За історично-етнографічним розподілом, територія Хмельницької області ділиться на два регіони – Волинь, північна смуга, приблизно до річок Случ та Горинь, і Поділля, середня і південна частина Хмельницької області. Цей розподіл яскраво простежується і обрядом у фольклорі. Як і у попередніх наших зустрічах, ми будемо розповідати про весілля, як про найяскравішу подію у житті кожної людини. І це не просто говориться для гарного слівця, адже у житті людини, за давніми віруваннями, було три події, які відзначалися ретельними приготуваннями та урочистими обрядодійствами. Це народження дитини, весілля і смерть. Від цих подій у значній мірі залежало існування роду, його життя і розвиток. Але саме весільний обряд, з-поміж усього розмаїття родинної обрядовості, зберіг найархаїчніші традиції, які формувалися на різних етапах становлення суспільного життя. Сьогодні вашій увазі пропонуємо реконструкцію весільного обряду розплітання коси та посаду молодої, найурочистішого моменту весілля. Відтворюють це дійство фольклорно-етнографічний гурт «Криниця» села Воробіївка Білогірського району Хмельницької області, керівник «Пташник» Олена Іванівна та фольклорно-етнографічний гурт «Берегиня» села Зелені Курилівці Новоушицького району Хмельницької області, керівник «Карвацька» Марія Васильівна. Ми побачимо дві локальні традиції – Волинського і Надністрянського Поділля. Обрядом розплітання та розчісування коси, власне, і починалося весілля. У давнину цей обряд відбувався з п'ятниці на суботу, вночі, після дівич вечора. Або в суботу дуже рано, у домі нареченої, в присутності рідних та запрошених. Іди, іди, мой Маріко, до тати. Вже час тобі на посагу сіда. Дівчину садили на лавку, посад, який складався із вивернутого кожуха і подушки, символізуючи тим самим майбутній добробут і багатство. Традиційно косу нареченою починають розплітати, розчісувати її батьки, брат, сестра і всі інші члени родини. Ще сідні голови.
В селі Воробіївка косу починає розплітати брат молодої. Розплітання та розчісування коси молодої є найзворушливішим моментом усього весілля, який символізував кінець дивування, дівочу чистоту. В момент розчісування коси дівчина ніби вмирає для свого роду і переходить у інше життя, інші обставини. Дослідники вважають, що коса символізує сонце, урожай, шлюб. І коли дівчина обирала собі пару, коса губила свою силу, її розплітали. Мати змащувала волосся молодої маслом, як символ добробуту, достатку. А молода тим часом нагадує, бо я тобі коровицю пасла. Під час дійства молода мусила гірко плакати, і, як кажуть в народі, що потім сльози не ляти. Потім хрещена або весільна мати молодої бережно сувала з хліба барвінковий вінок на голівку дівчини. Під час обряду співали сумних пісень, де згадували про минуле дивування, прощання з матінкою, рідними. В селі Зелені Курилівці обряд плетіння вінка не дійшов до наших днів, і тому молодій відразу одягали весільний вінок. У традиції села Воробіївка, так і села Зелені Курилівці, барвінковий віночок одягався під весільний головний убір молодої – велян. Як і було прийнято, молодий не мав права бути присутнім на обряді розчісування коси і посаду. Він разом з дружбами, гільцем-вільцем та з двома хлібами під пахвами приходив забирати молоду, щоб з нею разом йти до хрещеного батька забирати коровай. На добре здоров'я, дитя! Застеляні столи для вашого молодого.
Бере подушку, він йде на двір і танцює, а потім требує від дружок викуп. Да, да. Викуп, а якщо дружки взяли подушку, то собі потанцювали та й все. Да, і віддали назад. Та раніше сіла, то та й вийшла заміж. Да, да. Хто раніше сів, то той заміж виглядаєш. Просимо благословення. Хай Бог вас благословить. Просимо благословення. Хай Бог вас благословить. Просимо благословення. Хай Бог вас благословить. Нашої молодої дядько спік такий гарний поруван. Спостерігаючи за обрядовими діями, які відбувалися на весіллі, та враховуючи, що більша частина їх втрачена, віра і надія народжуються в душі, що люди пам'ятають. Можливо, хтось колись і налагодить той розірваний ланцюжок традиції.